що однозначно ви бачите по соцмережах, дуже багато різноманітних зборів, тому можна їх підтримувати. Так, до наслідків. Дніпро ГЕС серйозно пошкоджена внаслідок російської атаки. По станції було два прямих влучання, заявив про це директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота в інтерв'ю «Радіо Свобода». Дві ракети прилетіли, прямим попаданням прилетіли по АЕС-2. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду.